Ми продовжимо програму «Новий день». Триває в Миколаєві 10-й фестиваль «Южної маски». І ми по традиції представляємо щодня вам учасників фестивалю і членів журі. У нас сьогодні також гості. Отже. Вітаємо вас. У нас в гостях Наталія Якименко, художній керівник театру-студії «Сфлеш». Місто Київ і Ірина Савченко, доцент кафедри української літератури Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Кандидат філологічних наук, заслужений працівник культури України, художній керівник і режисер Народного студентського театру «Вавилон». Гості з Києва до нас завітали, чимало гостей в нашому місті, з різних міст України і навіть за кордону, але сьогодні у нас кияни, столичні гості, ми вас вітаємо. Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, яке враження від нашого міста у вас? Дуже подобається. Очень много ярких впечатлений. Ну, наверное, может быть, потому что мы сюда приехали, и здесь получилось, что в силу обстоятельств встретили очень много друзей своих, которых мы давно не видели. Все замечательно, очень потрясающе. Там вот по прошлым годам экскурсии нам организовывали. Замечательно, что дало возможность оценить Мої все колеги достопримечательности. були на вашій виставі і говорять, що ви просто такий фурор вчинили в глядацькій залі. Тож можу передати вам вітання і захоплення моїх колег. Спасибо большое, мы очень рады. Это очень приятно. Розкажіть про ви вперше в Миколаєві? В Миколаєві я вперше, але я приємно вражена атмосферою міста. Є просто для мене міста складаються з окремих деталей. От у вас така є деталь, це музика на вулицях. І вона створює надзвичайно таку дивну домашню атмосферу. У нас була поїздка во Львів. Мене надзвичайно вразили, знаєте, до такого душевного трепету вразили пейзажі степу. Я була тільки в Кримському степу, а в нашому рідному степу я ще не була. І ці барви, ці пахощі, цей такий внутрішній якийсь тремор викликають. Враження надзвичайне. Ну, Місто чудове. ваш театр має назву Вавилон, а наше містечко, місто Ольвія, так, Мегаполіс, і щось таке античне, щось таке стародавнє, якийсь відгук мають. То, можливо, ось ця Ольвія надихне і ваш колектив на нові звершення, на нові вистави. Всі життєві враження на щось надихають. Отже, ми чекаємо ваших вражень від дня, який минув, від театрального дня, від вистави, від подій, що вчора було і які у вас враження. Так, член журі, давайте оцінюйте. Бо найголовніше і найскладніше, здається, Да, робота – це в дуже журі. сложно. Тому що на фестивалі зазвичай виносять щось найкраще, найпотужніше, найенергетичніше і викладаються наповну. І актори показали і пішли відпочивати. А далі починається робота у Оцінка така. журі. Робота, чесно кажучи, важка, але надзвичайно перспективна для власного саморозвитку, оскільки ти маєш змогу бачити не тільки зроблену справу, але й ти розумієш, як цю справу можна удосконалити. І оці моменти для тебе самого дуже важливі. Але в мене був вчора специфічний день, як для члена журі, чому я хотіла, щоб Наталка першою говорила. Бо вчора я виступала в двох іпостасях, і як керівник колективу, і як член журі. До виступу свого колективу я не дивилася, на жаль, вистав, тому що ми готувалися. І мені довелося переглянути тільки дві вистави вечірні. Враження всякі, але я звикла говорити здебільшого про приємне. Ваш Миколаївський театр документального театру. Він працює при одній з бібліотек. Вони показували виставу «Один день життя» 13 лютого 2015 року. Це, як на мене, це унікальний проєкт. Я зовсім маю невеличкий досвід роботи з подібними людьми. Це люди, які беруть участь в цьому театрі, фактично не мають жодної акторської підготовки. Це люди, вихоплені з життя. Це люди розказують свої життєві історії. Це учасник АТО, це переселенка. Це люди, які втягнуті в ті процеси соціальні, психологічні, які відбуваються у нас в суспільстві. І фактично це той театр, якого сьогодні потребує наше суспільство.
чим більше ми матимемо людей, які продукують такі речі, тим наше суспільство більше має перспективи для стабілізації. Бо це своєрідні сеанси психоаналітики. І для тих, і для самих акторів, і для тих, хто сидить в залі. Це спроба розказати на людях те, чого ти іноді не розказуєш самому собі. Я підкреслюю, це були надзвичайні враження, і не тільки у мене. Журі однозначно було захоплене цією виставою. Скажіть, будь ласка, ви як член журі, що найважче і що ви взагалі оцінюєте в виставах? Ви розумієте, театр – це дуже специфічне мистецтво, воно багаторазове. Тобто одна й та сама вистава кожен раз – це інший продукт мистецтва, абсолютно інший. І для мене, ну, розумієте, якщо я пишу багато зауважень, це вже ознака не того, що там багато якихось проблем у цій виставі, тільки тому, що мені скучно. А от коли я перестала писати, тобто якщо мені не хоче, навіть якщо я бачу якісь недоречності, якщо я бачу якісь деталі, які можна удосконалювати, але мені не хочеться це записувати, оце для мене критерій того, що мене спектакль затягнув, і я стала частиною цього спектаклю. Для мене, для члена журі, це найважливіше. Але я скажу просто про себе, не знаю, стосовно інших членів журі. Член журі точно такий самий глядач. Він просто володіє певним інструментарієм, певною шкалою, ГОСТом, як колись говорили. Але його не завжди можна прилаштувати, як і в житті. Не завжди 2 на 2 – 4. Іноді виходить 5 або 3. Але якщо ти весь в спектаклі, значить спектакль дійсно вдалий. Його дійсно варто оцінити. А що найважче як керівнику? Що виконує керівник? І що це за робота? Художній керівник і режисер – це та людина, власне, на якій все тримається. Колись моя вчитель сказала, вона говорила про це, про свій самодіяльний колектив, вона казала, у нас в театрі демократія, тільки всі знають, що демос – це я. Оця суміш колегіальності і авторитаризму, що без авторитаризму не виходить. Знаєте, це приходять різні люди з різними бажаннями, і ти маєш якимось чином їх вести. Для самодіяльного театру на сьогодні, я не буду говорити про фінансові проблеми, це дурниці. Найбільша проблема – це втримати колективи. Втримати. Щоб ті, хто до тебе прийшов, через день, через тиждень, через місяць не пішов. Незалежно від того, дав ти йому роль, не дав. Чи він у тебе фотограф, чи він у тебе звукооператор, чи він у тебе грає перші ролі. Якщо керівникові це вдалося, значить колектив буде існувати. І це найважче. Така думка і такий досвід. Дякуємо. Наталю, що ви можете сказати, як також керівник колективу? Да. З 2009 року наш колектив существує. Согласна абсолютно з Іриною. Руководитель – це все. Я думаю, что это все, знаете, вот мои ребята говорят, мне это очень приятно, они говорят, это наша мама, мне это нравится, особенно когда рядом стоят люди, которые старше меня, и мне говорят, это моя театральная мама, это человек, который как мама сможет и наказать, и похвалить вовремя, и поддержать, и пригреть на плече, и при этом еще, это помимо творческого процесса, еще и существует ряд каких-то там личных моментов, потому что мы всем всегда говорим, что театр – это искусство, которое… Театр – это состояние души, и театр, он как бы, он существует всегда. Нельзя выйти с репетиции, закрыть дверь и забыть. Театр, он с вами, мы засыпаем, просыпаемся с мыслями о театре. Мы встречаем на улице каких-то людей, мы думаем о театре, думаем о тех, кто рядом. Это постоянный процесс. Если он уже начался, он у нас. И задача руководителя – помогать и сопровождать, поддерживать людей, когда они находятся в этом процессе на всех этапах.
Наталя, а керівник завжди має бути з акторським якимось мистецтвом? Чи це пов'язаний? Чи це можливо? Ви знаєте, коли я починала працювати, у мене психологічне образування, я психолог по першому образованню. И актерских у меня не было, как бы у меня был аматорский театр за плечами, детский аматорский театр. Думаю, что да, потому что, тем не менее, театр вообще сейчас очень такой, вот это очень такой меняющийся процесс. Сейчас театром называют, мне кажется, вообще очень многие вещи. То есть вот что-то произошло, жизнь, говорят, театр. Говорят, это театр, вот здесь еще что-то происходит, говорят, это тоже театр. Я думаю, что не будет это лишним, не будет, потому что им нужно помогать внутри, как они, что происходит. Я сама стараюсь играть, хоть немножко, но играть для того, чтобы быть внутри процесса, чтобы помогать ребятам, чтобы направлять их. Давайте представимо глядачам ваш колектив. Давайте. Историю вы расскажите, а мы подивимося фотографии. Наш театр открыт был в 2009 году. Изначально театр – это школа актерского мастерства. К нам приходят люди, у которых есть свои профессии, свои семьи, свои увлечения. Это хобби. Для них это хобби. Люди приходят к нам на обучение для того, чтобы раскрепоститься, чтобы как бы обрести новых друзей. А затем, как следствие, уже у нас через 12 месяцев обучения появляются спектакли, собственно говоря, которые ребята потом и остаются. То есть 12 месяцев – это только начало. Это мы на фестивале в Одессе, фестиваль театральный. Мы выиграли гран-при прошлое лето. Мы привезли оттуда спектакль Ивана Вырыпаева «Валентина в день». Это мы на гастролях в Бориспольском муниципальном театре «Мой Джонатан». Это фестиваль в Луцке. 2013 год, «Дорогая Памела». Серьезная выстава, да? Да, да. Это современная драматургия «Баба Шанель» Николая Коляда, моя режиссерская работа. Это «Водевиле» Жан Лабиш, «Соломенная шляпка», известный всем нам по фильму. «Сказки Оскара Вальда». Отже, ви існуєте вже скільки років? Шість. Да. Але на багатьох фестивалях побували, да. І у вас вже і репертуар сформований. За плечима такий, да, досвід. Да, с этого года мы стали работать как репертуарный театр. Мы никому не принадлежим, мы находимся в подвале жилого дома, мы сами оборудовали себе там сцену, у нас маленькая камерная сцена. Тем не менее, есть свой зритель, и слава богу, вот этот год весь, несмотря на все, что происходит, и мне кажется, наоборот, театр то, что может нас спасти, вытянуть, как бы немножечко помогать дышать, помогать дышать. Мы каждые выходные играли спектакли, у нас были зрители, каждые выходные мы играли свої спектаклі. Наталя, поділіться своїми планами на майбутнє. Що стосовно театру? На будущее? Я не знаю, це, мабуть, дуже складно. Я знаю точно, що ми будемо грати. Ми будемо ставити. Я знаю точно, що у нас буде багато ще нових людей, актерів. Тому що театр, він не може не привлекати. Тобто ми будемо грати, будемо ставити нові роботи. 100%. Наталю, Ірино, хотілося б почути вашу думку от стосовно майбутнього і сучасності для театру. Ми бачимо, скільки, ну, яке неоднозначне ставлення зараз для телебачення, якому пророкували навіть у відомому фільмі, так, що він витіснить театр. Телевізор витіснить театр. Але зараз телевізор, ну, на певний час витіснив багато чого із умолів сучасників. Особливий вид мистецтва – театр. Так, яке місце зараз у театру? Житті. І які для нього перспективи? Чи може конкурувати з телевізором за повернення ось душ до власне людського? Ну, мені кажется, у театру є свій зритель, і театр не буде он конкурувати з телевізором, тому що це совершенно різні дві сторони. Люди надивилися телевізору і йдуть до театру, повертаються. Все одно люди йдуть в театр, люди будуть йти в театр, і слава Богу, що так є, і по моим ощущениям, я знаю, что мне кажется, что ближайшее будущее хорошее именно для аматорских студий. Именно для аматорских театров. Мне кажется, что за ними сейчас идет какой-то очень важный, большой, сильный процесс. Потому что то, что мы видим на фестивалях, то, что делают аматорские театры, меня поражает, как человека, который ходит в разные театры, в академические, в экспериментальные студии. Мне кажется, все в порядке. Ірина. Ну, власне, театр на сьогодні, все правильно, театр – це наш шлях до порятунку суто психологічного. Тому що жоден інший вид мистецтва не дозволяє тобі бути всередині процесу. Чи ти глядач, чи ти актор.
Але ти переживаєш цю паралельну реальність, яка твориться, і яка дає тобі своєрідні уроки. Умовно кажучи, театр – це винесена на сцену книга. Так як ви читаєте книгу і творите свій і ще якийсь світ, в якому ви існуєте разом з персонажами. Театр – це те саме. І це найпростіший спосіб релаксації і відновлення психологічного. Дякую. Чого ви чекаєте від фестивалю, від його результатів? От результатів? На який результат сподіваєтесь? Ви знаєте, извините, да, можна... Да, мне кажется, как бы коллектив едет в первую очередь за зрителем. Если зритель аплодировал, если зритель вынес эмоцию, если он плакал, смеялся вместе с тобой, вот это результат. И этот результат уже понятен сразу после спектакля, когда ты отыграл. Все, что там является финальным, ну, это приятное дополнение, которое может быть, а может не быть. И здесь, мне кажется, нужно быть на самом деле очень... по-философски к этому относиться, потому что если есть награда, это здорово, нельзя расслабляться, надо идти дальше. Если ее нет, это тоже здорово, значит, тебя направили и подсказали, что ты идешь куда-то не в ту сторону. Значит, разворачивайся, иди в другую сторону. В той момент, коли театр їде за нагородою на фестиваль, на цьому театрі можна ставити жирний хрест. Да. Тому що він не бачить шляхів для свого розвитку. А ви їхали за чим? Я їхала, і мій колектив їхав за розвитком, за контактами, за друзями, за враженнями, за стосунками і знайомствами. Для людини, яка не була в фестивальному процесі, пояснити все надзвичайно складно. Це багато компонентів. Це життя, яке ти проживаєш, ціле життя, з народженням, зрілістю, старістю і умиранням. За оцей період фестивалю. Оце, мабуть, і є нагорода найвища. Звичайно. У нас з кожного фестивалю ребята повертаються другими. Яскравих вам вражень і вдячного вам глядача. Дякую вам. Дякую вам за зустріч. Дякую.